Вітаю, шановні друзі, мене звати Василь Пихньо, це Радіо НВ. Ми продовжуємо говорити на актуальні теми нашої оборони проти Російської Федерації. Далі поговоримо про безпілотну авіацію із фахівцем у цій галузі Павлом Кащуком. Павло долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Доброго дня. Лякають мене ще терміни фахівець. Ще рік тому нічого про це не чув. Тут питання не у фасі чи в фаху, а просто в якомусь досвіду, який звалився на голову сам по собі. Ну, давайте, яка вам буде більш притаманна, ближче до душі, так би мовити, представлення? Так, ну, хай буде, як є поки. Окей, Павло, хотів би поговорити. Зараз дуже багато новин з'являється на тему безпілотної авіації, на тему дронів. Формуються підрозділи, літають всюди сущі українські безпілотники. Справді дуже багато цікавих питань, на які от попрошу вас спробувати дати відповіді. Розпочну з того, що буквально ось-ось так свіжа новина, не відносно свіжа, щодо падіння українського, окей, не українського, дрону із надписом «Слава Україні». Ми не знаємо походження цього дрону, але він впав фактично у Підмосков'ї, ледь не на околицях Москви. Наскільки, от як ви розумієте цю подію? Тому що зараз по території Російської Федерації постійно щось летить, то у Тульській області падає, то ось зараз уже у Підмосков'ї. Це перевірка систем ППО, це перевірка бойова дронів. От взагалі, як вона відбувається? Чи може бути це таким елементом? Це може бути наш дрон, чи не може бути наш дрон? І врешті, якщо він наш, теоретично, то чому би нам не визнавати, що вони наші все ж таки, щоб рашисти лякалися ще більше? Ну, визнавати чи ні, це питання таке політичне. Часом я також його сам собі задаю, коли бачу такі сюжети або невизнані літаки. Так, це трошки не до мене питання. Чи може це бути наш дрон? Так, звичайно, може, бо насправді Москва не так далеко від нас. Юрій Долгорукий же ж колись доїхав туди з Києва якось. От, і ця дистанція не є технічно проблемною, так, щоб туди долітати. Цікаво те, що туди долітають вже більш прості літаки, тобто спочатку, як ми бачимо в засобах масової інформації, як то кажуть, що то були стрижі. От, ну, це така штука, від якої можна легко очікувати, там запаси побільше ходу. От, потім щось таке середнє, зараз вже, як бачимо, пінольот прилетів, майже долетів до Москви. Оце вже факт цікавий в чому? Не в тому, що просто літак, а в тому, що літак халтурного виробництва і досить дешевий, якщо от розглядати фотографії. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що немає в цьому проблеми, і скоро з таких літаків може долітати туди більше і більше. Ви питаєте, чи це прощупування ППО чи літаків? Ну, насправді, якщо так правильно аналізувати так ситуацію, Росія здоровенна, так звана Росія, да, і ППО ніяким чином не вистачить для того, щоб перекривати всю територію. Тобто, коли мова йде про там літаки камікадзе, насправді це там йде перетин просто кордону і зони активної дії ППО. Це перше, ну, перелетіти цю зону небезпечно. От друга проблема, це, скажімо так, цілі там особливо важливі, які можуть бути прикриті конкретно ППО. А якщо говорити про територію Росії загалом, ну, звідки його візьметься там стільки? Тобто зараз це не так, як, на мою думку, прощупування ППО, як прощупування виробів, засобів, літаків. Тобто така собі перевірка безпілотних літальних апаратів або літаків, які ви їх називаєте, у дії, в бойове випробування. Ну, ми не знаємо там, чи йшла мова про бойовий літак. Я не бачу там якоїсь бойової частини на фотографіях. Ну, щось летіло, майже долетіло. Непоганий привіт такий був переданий. Красивий, яскравий, жовто-блакитний. Поговоримо про ту інформацію, яку озвучив секретар РНБО Олексій Данілов. Він сказав, що найближчим часом у Збройних сил України може з'явитися дрон дальністю 3000 кілометрів. От ви кажете, до Москви це реально. До Москви скільки? Там 600 плюс-мінус трішечки більше кілометрів, так? А 3000, наскільки це взагалі в сучасній науці безпілотної літальної авіації реальні речі, якщо говорити про що це може бути? Дрони ударні, дрони розвідувальні, або що? Ну, по суті, дрони – це все, що літає. А якщо чомусь треба, якомусь, скажімо так, транспортному засобу треба далеко долетіти, то у випадку з літаками це, що там, розмах крил і запас енергоносія, так? Чи то батареї, чи то паливного баку.
Пролетіти можна і набагато більше, просто з, ну, якби зростанням дистанції зростає розмах крил, ціна відповідно цього літального апарату, його помітність для ППО. Ну, тобто сама по собі цифра, вона не лякаюча. Єдине, що насправді от мені невідомі такі моделі на сьогоднішній день, які могли б стільки пролетіти. От питання, для чого це? Ну, якщо ми кажемо там Москва 650 кілометрів, да, щось 3000 – це класний запас, щоб, наприклад, пролетіти там цікавим незвичайним маршрутом, долетіти, щось лишити, привіт передати і ще й вернутися назад. Чому б і не такий варіант? Давайте поговоримо про вже на рівні офіційної інформації те, що ми маємо, і те, що можемо точно озвучувати. Стосується вона створення перших трьох рот ударних дронів у складі українських бригад, механізованих підрозділів. Мінцифри, яке очолює цей процес формування армії дронів, от вони, власне, Михайло Федоров спільно із старшими офіцерами цих рот ударних БПЛА, вони вже представили, що перші такі три роти створені. Давайте розберемося, що таке ось ці роти, які будуть їхні задачі, який може бути їхній ефект і які задачі стоять перед ударними дронами. Та й врешті-решт, це вже українські, можна розраховувати, що це українські розробки? Так, ну от дійсно цікавий феномен. До речі, цей факт зараз обговорюють активно і наші вороги, тобто це топ-новина там усіх їх спеціалізованих пабліках на сьогоднішній день. Але тут варто зрозуміти один цікавий момент. Від формування цих рот, ну насправді там у нас не стане більше безпілотної авіації чи екіпажів, ніж було до цього набагато. Мова йде про те, що оті розрізнені часом якісь такі браконьєрські об'єднання чи формування, да, в рамках або окремих підрозділів, або міжвідомчі. Так, зараз їх намагаються зібрати в єдине ціле, і це дуже важливо для того, щоб, по-перше, почати застосовувати БПЛА, ну якби стратегічно, ну скажімо так, погоджено, так, в рамках якихось стратегій, в рамках якихось маневрів. Бо насправді те, що було до цього, це був якийсь такий не до кінця контрольований процес. Тобто в кожному підрозділі були якісь люди з якимось або просто власним бажанням, або з досвідом, або хтось їм помагав, і вони собі і самі вчились, і самі долучались, і волонтери там забезпечували, і от вони самі собі десь працювали з дозволу там і командування на якихось напрямках, там самі собі щось робили. Але сказати, щоб ну глобально це там використовувалося якось командування в таких стратегічних цілях, от ну на мою думку, такого масового стратегічного застосування до цього не було. І зараз постало питання, давайте ми, ну це знову ж таки, я не долучений до цього процесу, це не є якимось інсайдом, це те, як я бачу зі сторони, як воно насправді і мало бути, я маю надію, що воно так і є. Тобто взяли всіх тих людей, які до цього працювали розрізнено, і вирішили все це згрупувати, забезпечити, от там якраз мінцифри з'являються якимись більш-менш стандартизованими засобами, от і використовувати вже в інтересах якби командувань, в інтересах стратегії, в інтересах наступів і так далі. Бо ну, от візьмемо дуже простий є примір, так ну я приклад, правильно сказати. Візьмемо там літачок, да, який теоретично, ну БПЛА, так, який міг би знищити засіб ППО. Є там машина Тор. От, до речі, нещодавно вийшов дуже класний відос. Роман Сініцин там його виклав, як РАМ-2, наш вітчизняного виробництва, знищує ефектно і ефективно Тор. Це служба тобто, безпеки це здійснила цю операцію, так? А, так, ну це вже другорядне питання. Тут питання більше засобу. Угу. Тобто знищили засіб ППО. Круто, виглядає все. Який з того може бути ефект? От якщо просто одна така собі група, от в даному випадку СБУ, виїжджає на якийсь напрямок, знаходить сама собі ціль ППО і його знищує. Який ефект? Ну, через там декілька днів на цьому, а може і в цього ж дня на цьому ж секторі з'явиться інший засіб ППО. Ну, на жаль, у росіян ще їх вистачає на фронті. От і ситуація, ну якби корінним чином не зміниться. І візьмемо другий варіант. Якщо знищення цього засобу ППО йде
в рамках якоїсь стратегії. Наприклад, тут планується на цьому напрямку якийсь наступ. Ми хочемо там застосувати, наприклад, авіацію керовану, так, гвинтокрила або літаки. Маємо пройти там якусь задачу виконати, і цьому заважає той самий ТОР. І от в такому разі знищення ТОРу в рамках якоїсь концепції дає величезний ефект, бо після того, як цей БПЛА знищує засіб ПВО, наша авіація в цьому секторі може там сміливо працювати там декілька годин, як мінімум. От, оце інша справа. І наскільки я розумію і маю надію, що якраз формування оцих рот БПЛА йде, ну, головна мета є якраз систематизація роботи тих розрізнених екіпажів з різних підрозділів. А до речі, щодо friendly fire, свого ж вогню, такого дружнього вогню по безпілотниках. Я так розумію, що це теж може питання вирішити. Чи в принципі вже зараз більш як рік воюємо, і це питання вже теж розв'язане, такого немає. Бо знаєте, я пригадую оборону Києва, початок війни. Як один мій знайомий сказав, що таке враження, що от якщо росіяни нас не візьмуть, то ми здатні самі себе пристрілити, тому що дуже багато недосвідчених бійців, які тільки отримали зброю, гатили по всьому, що тільки літало, збиваючи при цьому свої ж власні дрони. Взагалі, як з цим зараз справа стоїть, так би мовити, на фронті? Ну, насправді ситуація певним чином змінилась, тобто зараз, ну, не буду якби називати, скажімо, як це вирішується, але якась систематизація приходить. Випадків таких менше однозначно, але все ще це є великою проблемою. Тобто регулярно йде збиття своїх літаків-розвідників своїми ж підрозділами. І дуже часто, ну, це просто проблема комунікації в армії, тобто не дивлячись на те, що є якби механізми узгодження всіх цих процесів, вертикальної передачі інформації часто не вистачає, ну, це розповсюджено, так? От, і десь якийсь дядько, мисливець в ближньому окопі може на удачу взяти і поцілити в свіже БПЛА, якого не попередили вчасно. Ну і оце, от, власне, формування рот ударних, коли все буде зібрано, я так розумію, в якомусь центрі, це може покращити ситуацію в тому числі? Ой, я думаю, що якраз цього напрямку воно не стосується цієї проблеми. Навряд чи це якось суттєво вплине. Повертаючись до Павло, повертаючись до самої назви, ударні дрони, це якийсь певний тип дронів, про них який йдеться, чи це збільшує така збірну солянку, взагалі просто зібрати її в одному центрі? Ну як, дрони – це те, що літає само по собі, будемо так казати, так, а ударний – це те, що літає, ще й може вдарити, так. Тобто до ударних дронів відносяться і дрони камікадзе, які влучають, ну, з собою в ціль і вибухають, знищують і себе, і ціль. Так, це дрон камікадзе, а є також бомбери, так умовно, новий термін в світовій науці. Це щось, що може долетіти, або це квадрокоптер або літак, скинути бойову частину і повернутися назад. Оце два основні типи ударних дронів. Угу. Зараз ось ці підрозділи, які сформовані вже офіційно сформовані у Збройних силах України, це взагалі якийсь новий рід військ? Чи є десь, до речі, отаке в світі? Чи чули, можливо, адже ви, як кажете, постійно вивчаєте досвід? Насправді ні. Тобто досвіду такого активного і ефективного застосування чогось подібного комплексного немає. Я не бачив його в інших країнах. Я думаю, звичайно, що в західних арміях вже це якби започатковується, можливо, десь вже започатковано, але щоб воно десь вже працювало і були якісь приклади, то я про це не чув. А загалом це, ну, якби, це, скажімо, не так якась реформа, це логічний шлях розвитку. Тобто зараз, на сьогоднішній день, безпілотна авіація стала, ну, якби невід'ємною частиною армії, і їй просто таким чином знайшли своє відповідне місце в офіційній структурі Збройних сил. Ну, в даному випадку, там, наскільки я розумію, в сухопутних сил. Ви вже згадали про таку розробку українську, як РАМ-2. Дрон камікадзе, я так розумію, це який здатен знищувати цілі противника, такі ж важливі, от, як, наприклад, ТОР, систему зенітно-ракетного комплексу. В нас є велика уже зараз найменування, велика кількість найменувань різноманітних, саме українських дронів. Які з них вже себе проявляють найкраще? От що можете в цьому сенсі сказати з того, що доступно для публіки? Ну, якщо говорити про, скажімо, загалом про ударні дрони, то їх ще всередині можна поділити на дві групи. Це
якби автономні сліпі, які йдуть там на координату, так яким заздалегідь задається маршрут і ціль. От, і без якогось там зв'язку вони летять в одну сторону. Якщо ціль раптом перемістилася, якщо вона не статична, так, то дрон перестає бути ефективним. І другий варіант – це керування дрони, у яких можливості набагато більші. От, і якщо казати про керування, то на сьогоднішній день RAM-2, ну, він, по суті, є досить ну, специфічно унікальною розробкою тут. Аналогів я не знаю серед українських літаків, які б на таку відстань з таким зв'язком настільки ефективно могли летіти. От, а з західних аналогів це Switchblade 600. До речі, щодо західних аналогів, наскільки вже зараз нас партнери наситили саме дронами, тому що вона, так знаєте, ця стаття у допомозі, вона якось так проходить, а, ну, дрон, ну, щось там написано. От наскільки це справді вагома допомога йде від партнерів у цьому сенсі? Бо ми звертаємо увагу на бронетехніку, на снаряди, що дуже важливо, а на дрони якось аж менше уваги. Ви знаєте, ну, якби не може бути межі нашої вдячності партнерам, але якщо порівнювати, то от моя особиста думка, якраз безпілотна авіація – це той напрямок, який в більшій мірі ми закриваємо самостійно. Угу. Тобто нам навіть, ну, це наші особисті здобутки, от якраз за час цієї війни. Ми не можемо виробляти, там, не знаю, серійно велику техніку, Грім-2 доробити, там, а от дрони – це те, що ми можемо справді робити своїми руками. Ми робимо, тим більше я скажу, що у мене була можливість приводи познайомитись із західними зразками. От, ну, звичайно ж, нам не дають останні розробки, які там, мабуть, США готує для якихось майбутніх війн, і які тримає в секреті. Але про, якщо порівнювати українські дрони з тим, ну, що відоме з західного озброєння, то наші літаки, ну, не те, що не гірше, вони багато в чому краще, і в середньому, я б сказав, краще, ніж, ну, навіть американські. От це моє переконання. Тобто, якщо ми говоримо про, ну, наприклад, такий серійний літак, як там Лелека, літак Шарк, так, який, ну, на сьогоднішній день там Шарк фактично робить революцію в своєму класі з польотом там трохи не 4 години. Якщо ми говоримо про літаки там той самий ПД-2, так, і, ну, ще деякі, які виробляються тут, то, ну, вони на багато в чому краще. І, вочевидь, в майбутньому після перемоги це буде теж такий елемент, яким Україна буде серед провідних країн світу в сенсі озброєння саме про дрони. Знаєте, цікаво, зараз історію росіяни в себе ширять на своїх пабліках. Вони пишуть про те, що зараз наші інженери, дронарі, начебто викупили усі доступні комплектуючі у Китаю для виробництва дронів камікадзе. Таке може бути? Ну, на рахунок усі навряд чи, розуміючи потужності Китаю, так, але звичайно, ця війна, ну, якби непогано перевірила на міцність можливості там виробництва в Китаї, в тому числі, бо до цього там попит на якийсь, наприклад, там компонент складав там 1000 на рік, так, а тепер є бажаючі купити 1000 на місяць. Ну і там для китайців, можливо, в певний момент це стало сюрпризом, але вони з ним справляться, і сказати, що ми там створили повний дефіцит надовго, це було б неправдою, мені здається. Ну, до речі, якщо виходити із Китаю, ось цих постійних політичних моментів щодо можливості Китаю долучитися до війни, не долучитися, в контексті безпілотної авіації багато хто говорить, що справді Китай може постачати дуже цінні компоненти росіянам, це раз. А два, до речі, це вже слова від наших бійців на передовій, які кажуть, що ось так звані мавіки, які зараз теж велику роль виконують впродовж війни, вони такі враження, от говорять, що до росіян вони наче труба туди прокладена, прямоток такий, яким йдуть ці мавіки, вони виймають, ну, збили, окей, не страшно, дістали новий, розпакували. Ви в цьому контексті могли би прокоментувати цю ситуацію? Це що? Це вже допомога Китаю така? Вони справді допомагають росіянам дуже значно в безпілотній авіації? Чи це якісь інші елементи? Ну, мені насправді такі факти невідомі. І так само я поки що не чув, не бачив і не помічав, щоби Китай якось там активно контролював постачання комерційних продуктів. Ну, тобто, Mavic – це не є військова техніка, це приватна компанія, виробник, і, наскільки я розумію, шансів придбати Mavic однакова кількість, що у нас, що у росіян, тут питання вже грошей.
От, і поставок, ну, логістики і так далі. Чесно кажучи, я не чув, щоб у них прям безлімітні мавіки були. Та, ну, можливо, знаєте, це, як то кажуть, у страху є великі очі. Це, можливо, якась конкретна ситуація, яку я зараз переношу на загальний фронт. Можливо, це так і не є. Саме тому і перепитую. Ну так, можливо, десь в якомусь окопі, як це, як вороні Бог послав кусочок сира, да, так, десь впало 10 мавіків, вони їх запустили в одному напрямку один за одним по дурості. От, і пішла така собі легенда. Давайте Ну, поговоримо про ті. Та-та. да, хоча насправді, ну знову ж таки, тут в плані, якщо говорити, порівнювати можливості по безпілотній авіації, то загалом треба визнати, що ми поступаємося ворогу в цьому. І ну, тут питання не, можливо, якраз в кількості мавіків і ні, або в кількості розробок, ну таких халтурних, так? Ми також попереду і в таких там дронах FPV і так далі, але загалом в військовій безпілотній авіації, ну, Росія якби один з світових лідерів, на жаль. А як так сталося? Ну, дуже цікавий момент. От візьмемо той самий Орлан, так? Є така інформація, от, ну, не знаю, це будемо вважати легенда, хай так називемо, що та сама комета, ну, тобто це, що таке комета? Це захищений GNSS ресівер, тобто приймач сигналу з супутників, тобто фактично ну, прибор, який дозволяє Орлану орієнтуватися в пространстві, так? Ну, тепер Ну, зрозуміло, GPS так. є. GPS-ка, тобто, ну, звичайно, GPS-ку дуже легко загасити, бо вона приймає слабенькі сигнали з космосу, їх досить легко перебити. От, але є варіанти захищення. От Орланів є комета. Ну, насправді це не тільки Орланів, це російська, якби така, ну, не ноу-хау, а розробка, скажімо, яку вони застосовують вже не тільки в Орланах. Вона досить ефективна, тобто її досить непросто подавити ребом і так далі. Так от, є легенда, що розробка це харківська, і ще до майданного періоду, і начебто розробники в той час, коли це зробили, ходили з цим в наше Міністерство оборони, чи там в якісь відповідні структури, де їх розвернули, і вони в той момент поїхали до Росії. Ну, зараз це звучало скажено, наприклад, так, а якщо це був там 2008-2010 рік, можливо, для людей це був єдиний вихід, і, можливо, в той момент вони і поганого нічого не бачили. От, тобто, вже тоді росіяни якби трошки більше приділяли цьому увагу, ніж ми. Тобто, розумієте, от зараз, дивлячись на ситуацію, можна зробити висновки, що якби ми знали так за там на рік, на два наперед могли прогнозувати цю війну, то зараз ми були б в іншому рівні, так, технології, і в розробці б була так само. От, а росіяни, як ми вже розуміємо, прогнозували все це навіть не 2 роки тому, так, а задовго. От фора така по часу в них була, плюс, ну, насправді там досить ефективне застосування технологій імпортних. Ну, тобто йде, знову ж таки, щодо легенд, так, іде, ну, багато говорять про те, що той самий Орлан вони створили не зовсім самостійно. І мова йде не тільки про розробку, як і про побудову виробництва. Ізраїль, говорить, так? Дотичні були до цих так, пісень. За Ізраїль, так. Говорять, що Ізраїль начебто приймав участь в розробці і побудові виробництва і заводів, які роблять Орлан. Ну, це СТЦ компанія, там у них є така. Ну, але от, те, що ви ну розповіли і про харківські розробників, які зараз зробили таке орієнтаційне серце, скажімо так, для російської безпілотної авіації, це справді звучить в якійсь мірі дуже так, ну, на нинішній час апокаліптично, насправді. Тим паче, ще враховуючи інформацію, яка постійно надходить щодо мотор Січі, нашого передового розробника двигунів, ми знаємо всі про прекрасну історію про президента мотор Січі. Нещодавно Служба безпеки України затримала ще й чергового інженера мотор Січі за підозру у зрадницьких діях у роботі на ворога. І була інформація, що певні елементи з мотор Січі були поставлені до Ірану. Очевидь, ми так розуміємо зараз, що де вони використовані, в шахедах, в цих безпілотниках, які Росія взяла в Ірану, чи в чомусь іншому, можливо? Ну, тут таке питання відкрите, але я б ці дві ситуації не зовсім би порівнював, бо Мотор Січ це конкретна зрада і гріх, а от те, що я кажу про Орлан, так, так, про я з вами карету, погоджуюся, я розумію, так. Це скоріш, скажімо, недостатня увага від нашої держави в той час до таких розробок і розробників. Знову ж таки,
якщо навіть це лише легенда, то подібних ситуацій, я думаю, загалом було чимало в ті часи, ну, до останнього моменту. Ну, але про Мотор Січ зараз, яка її може бути роль? Чи відомо вам щось, можливо, нове? Тому що, я знаю, ви постійно розбираєте нові зразки безпілотників росіян. Чи не знайшли там комплектуючих Мотор Січі? Ні, насправді такого ще не було. Ну, у мене насправді Мотор Січ це щось, ну, насправді це ж не про новітні розробки, це про певні технології, які там, в тому числі, нам лишилися ще з давніх ДВН, які там більш-менш підтримувалися на цьому заводі, обслуговування і так далі. Але це не про щось маленьке і безпілотне, а про гвинтокрила, як мені здається, більше. Ну, от, власне, так, це було розслідування Радіо Свобода, які повідомили про те, що, власне, Мотор Січ торгувала з Іраном, і деякі там гвинтокрили, в тому числі, начебто, і К-52, російський оцей літаючий танк, як вони його називають, він має українського походження двигуни. Це дуже така прикра ситуація. Ну що ж, Павло, дякую вам за те, що долучилися і розповіли нам такі цікаві речі про українську безпілотну авіацію. Це, як знаєте, ця історія харківська. Мені здається, це хороший дороговказ на майбутнє, щоб справді ми звертали уваги більше на власного виробника. Конкретно будемо говорити про безпілотну авіацію. Ну і плюс, тим паче, що якщо ви кажете, що вони себе проявляють подекуди краще навіть, ніж західні зразки, то це однозначно, що сфера, на якій буде зроблений акцент після української перемоги. Спасибі вам ще раз, що долучилися до ефіру. Це Павло Кащук, фахівець, все ж таки ми узгоджуємося на цьому, з безпілотної авіації. Поговорили про багато цікавих нових розробок, які будуть, сподіваємося, летіти і на 600 кілометрів до Москви, і на 3000 кілометрів до Російської Федерації. Мене звати Василь Пихньо, на все добре. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.